Одну з найважчих медалей ціною золото здобула напередодні збірна України з біатлону. В італійському Анхольці фортуна усміхнулася жіночій команді. Наші дівчата обійшли росіянок і залишили їх за межами п'єдесталу. Гонку супроводжував сильний вітер, тому спортсменки багато хибили у стрільбі. Найбільший стрес, певно, пережила наша Ольга Абрамова. Через вітер вона заробила аж 3 штрафні кола, і наша команда скотилася на 10-те місце. Втім, Ольга зуміла частково надолужити згаяне, а принесла нам медаль, яку вже бачили у себе росіянки, Валя Семиренко. Вона добре відстрілялася і на швидкості легко обійшла Екатерину Глазиріну. Семиренко ледь не наздогнала й другу Вероніку Віткову з Чехії, а чемпіонками стали німецькі біатлоністки.